не на часі. Тому що для того, щоб загострювати аж так відповідальність, взагалі, знаєте, за слово, відповідальність за слово, вже слово буває, Леся Українка казала слово «моя дружина» і «зброя». Слово буває гіршою зброєю, буває. Слово може вбити людину. І ви знаєте, що це діагноз, як висловлювати? Преса нічого не забуває, а винюхує нічого не прощає, винюхує твої помилки і ніколи тобі не забуває того, що ти зробив не так. От. Але для того, щоб та любов була взаємна, мусить бути завершена реформа судочинства в Україні. В Україні мусять бути створені справді незалежні суди. Я вже казала про те, що Радянський Союз, при розпаді Радянського Союзу постраждали не лише вкладники радянських банків, так? Постраждав от той банк справедливості, який так хрестив його Мартін Лютер Кінг, ви, мабуть, всі читали його знамениту промову, де він казав, що я відмовляюся вірити в те, що Банк справедливості Америки є банкрутом. Отже, Банк справедливості Радянського Союзу під час його розпаду виявився банкрутом. І люди свої векселі справедливості, з якими вони приходили, до того банку не могли покрити. За 20 років незалежності України Україна не створила ліквідного банку справедливості на своїй території. Не створила. У нас ніколи не було судів незалежних в незалежній Україні. І ми з вами це знаємо, і це знають всі люди. І те, що ми 2 роки намагаємося реформу розпочати, принаймні, те, що створені певні закони вже, те, що Кримінальний кодекс ухвалений новий. Це лише перші кроки, і я думаю, що для того, щоб Банк справедливості в Україні не був банкрутом, потрібно не 2, не 3 і навіть не 5 років. Я думаю, що для цього потрібна тривала дорога. Але вона повинна вивести Україну на той шлях, коли люди скажуть, що в суді можна знайти справедливість. І тоді ми можемо говорити про такий закон, як, скажімо, закон, про який ми зараз, законопроект, про який ми говоримо зараз, так? Безперечно. Ці медалі є і друга сторона. Ви, як ніхто інший, знаєте, наскільки впали всі стандарти в Україні і стандарти журналістики в тому числі. Ви знаєте краще від мене, що існують замовні матеріали, що людей за гроші обливають брудом, що з людини можуть зробити монстра дуже просто і дуже легко. І ти ніяк не очистишся від того. Бо поки ти будеш судитися, то і той суд, навіть якщо прийме рішення на твою користь, цього вже ніхто слухати не буде. Це як в історії з моїм дипломом, так? Пан Москаль дає запит Дмитру Табаченку, моєму сердечному другові, щоб він перевірив мій диплом про вищу освіту. А знаєте, я казала, що мене можна звинувати будь в чому. Але в тому, що я не знаюся на журналістці і не освічена в журналістиці, мене справді в тому звинуватити є неможливо. Ну, але то таке. І ось, я відразу в той же день дзвоню пану Москалю і кажу, прийдіть, друже, подивіться, я вам диплом принесла. Я його опублікую, але ви прийдіть на оригінал, подивіться. А він каже, та мені цього не треба. Ви ж розумієте, що мені цього не треба. Кажу, добре, але навіщо ви це робили? Ну, з мене ж не брали гроші за те, що в список мене беруть. То я ж мушу робити те, що кажуть.
Добре. Але я опублікувала диплом. І що ви думаєте, того ж дня, до кінця дня, камери в інтернеті, де заголовок такий: Герман не має диплому про вищу освіту, знак питання. І все. Розумієте? І навіть, ну, можу я зараз там колись до суду подати, так? Але поки я подам до суду, поки це все суд закінчиться, то десятки тисяч людей оцей заголовок побачать. І в них зародиться сумнів. Це звичайна технологія. Платна, цинічна, ганебна. Але хтось це робить. Це роблять засоби масової інформації. І мій скромний приклад – це лише маленька частинка того, як учорні. Я просто, ну, про себе знаю і можу розказати, як це робилося. Я навіть знаю, хто це робив, звідки і чому воно так сталося. Але не в тому річ. Я говорю про стандарти. Я говорю, що від журналістів теж багато залежить. Так, є власники, які диктують умови. Так, я розумію, що журналіст мусить вижити, бо це його професія. Бо він отримує редакційне завдання, і він мусить його зробити. Бо він мусить за щось готувати сім'ю. І коли ми говоримо про те, що заподібне, так, заподібне журналіста треба засудити, то, очевидно, треба говорити не про журналіста, а про замовника. Судити за напад треба замовників, а не журналістів. Бо журналісти, то, знаєте, вони... Ми це ремісники, наше перо, наш комп'ютер – це наш верстат, на якому ми робимо ту деталь, яка замовлена. Ми мусимо за щось... Ми мусимо робити свою роботу, бо це наш хліб, це наш спосіб заробітку. Це неправда. Безперечно, наша професія, вона має колосальну моральну складову. Ну, але коли ти знаєш, що завтра нема дитині, що дати їсти, ну, то ти мимоволі виконуєш завдання, яке тобі дають. Я говорю це абсолютно відверто, тому що я знаю. Це не правда? Ні. Я думаю, що багато так правда. Багатьох, але не всіх. Тому не ображайте журналістів. Я не кажу про всіх. Ви мене особисто зараз образили. Будь ласка. Я говорю про те, що... Я знаю, про що я говорю. Ви дозволите мені сказати? Будь ласка. Отже, я знаю, що є журналісти, які в силу якихось життєвих обставин мусять часом виконувати якісь такі речі несумлінні. Але я ще раз кажу, навіть таких журналістів я проти того, щоб був закон, який передбачає кримінальне відповідальність. За такі речі повинен відповідати замовник. То раз. Тому, якщо ви погодитеся зі мною, якщо ви підтримуєте в тому мене, то той висновок, який я буду давати главі держави, коли прийде закон на підпис, якщо він прийде, про те, що цього зараз робити не можна. Не час, не момент і нема жодного мені це потрібно. Це звужує права журналіста, це дає можливість тим людям, хто має впливи на суди, чи має великі гроші для того, щоб залагоджувати в судах якісь справи, дає можливість переслідувати журналістів за слово. І я вважаю, що це робити не можна. Але я думаю, що в своїх питаннях, в своїх коментарях, в своїх репліках ви дасте мені свою думку і своє бачення. І я би просила колегу, якого я, не ходячи, образила висловитися першим. Трохомирно. Надо взяти час. Це в тому зета час-тайм, якого... Ні, не час-тайм. Це час. Український час. Ну, була колись Чорновіл видавала про зета час-тайм. Ні, ні. Це послідовник. Це не послідовник. Я ж наша зета шнурка була. Я ще під час комунізму був без роботи, в зв'язку з тим, що я не писав ніколи замовних матеріалів.
А під час комунізму бути без роботи було дуже важко, бо я міг бути помінятися. Я працював тоді, коли на радіо платили по 23 копійки за матеріал. Я виживав. Журналіст. Я не писав, тому тим паче при незалежній Україні, коли про свободу слова принаймні почали говорити, тоді не говорили. Тому я не хочу, щоб зараз журналісти, які працюють зі мною, і я собі, був ремісником, який би виконував якісь замовлення. Хтось би змушував мене робити те, що не лежить в мене на душі, що я відчуваю, що це неправильно. І мої знання також вирішили право сказати, що це неправильно. Тому я не хочу, щоб ми були такими ремісниками, які би нас хотіли описати. Якщо ми такими будемо, то влада у нас буде ще більше. Тільки завдяки сильній журналістиці може бути сильна влада. Ніколи не буде мати сильної влади. І влада буде тим також слабка разом з своєю владою. Чим більше буде на свободу слова, тим буде ослаблюватися наша влада. І ви також повинні розуміти. Дякую. Я вам дуже дякую за цей коментар і хотіла вам сказати, що я не бачу ніяких негативних контекстів у слові ремісник. Ремісник, а художник теж ремісник. Це людина, яка вміє добре зробити свою справу. Наша професія, журналістка, це творча складова. Ця творча складова є безперечно. І те, що є люди такого високого гатунку, які мають життєву мужність і професійну відвагу, прийматися тої високої планки, я можу сказати тільки те, що таким людям держава повинна бити право держави і суспільства і підтримувати їх. І я сподіваюся, що ви маєте і відчуваєте підтримку і людей, і суспільства. Я кажу про те, що в журналістському суспільстві, в журналістському середовищі є і люди, які виконують завдання, і ви це знаєте. Такі люди є. Яким способом нам відвоювати журналістський стандарт, щоб таких людей було менше, щоб вони мали менше можливостей робити такі нечесні речі? Це ми теж повинні говорити. І коли ми обговорюємо зараз оцей законопроект, ми повинні зі свого боку давати також пропозиції для того, щоб стандарт журналізму високий, його закріпити в суспільстві, щоб він був і щоб він поширювався, і щоб серед журналістського середовища було все менше людей, які би чулися добре у бруді. Ось про що я сказала, і якщо я сказала не настільки зрозуміло, що поранило, то я, значить, я погана журналіст, бо не змогла сказати це так, щоб це вас не десь. Право в тому, що за свою журналістську діяльність я мав 53 суди, 2 побиття і 1 гранату. Так що я вже знаю, що яка ціна свободи, чи ви за місці сядеш. І ще я би хотів сказати про буковинську журналістку, бо я не знаю, наскільки ви цінуєте її в Україні. Це одна з сьогодні із, ну, я би сказав, найпорядніших, найсильніших журналістів України. Ми могли навіть об'єднатися тоді, коли мало хто коли об'єднувався при Кучмі, коли губернатор Павлов захотів потиснути на свободу слова тут. Об'єдналися всі журналісти по слову на губернатора Павлова. Ваше знову його помовляли за це. Я не знаю так добре чернівецької журналістики, але я приїхала з цією метою, щоб познайомитися із вами, із журналістикою чернівецькою. Я не була в ті часи, я в ті часи, про які ви говорите, працювала як кореспондент Радіо Свобода в Варшаві. Якраз стане нам Радіо Свободи, там багато матеріалів шпильмене про війну журналістів разом з Павлом. Я працювала в Варшаві, я вернулася тільки в жовтні 2003 року, тому я не знаю, про кого ви можете. Два рази дня.
Петро Дмитрович, він був тоді губернатором, тепер він посол до України у Румунії. Петро Дмитрович, запитання ще є по 25. Не чую, що ми маємо час, я нікуди не поспішаю. Я приїхала для того, щоб говорити з ним. Це не тільки запитання Віктора, ти вже знаєш. Я дуже рада, що я вас почула. Я теж маю суди і мала суди. Останній мій суд був, коли мене судили за замах на суддю Києва. Значить, якийсь чоловік, адвокат, сказав, що я хочу вбити суддю Києва. Подав мене до суду, Вищий адміністративний суд прийняв позов. І було судом, довго переконувала всіх, що я не хочу вбити суддю Києва. А чому не хочеш? Чому не хочеш? І що намагання звинуватити мене, що я хочу вчинити замах, що це звичайна технологія і намагання мене очорнити. Я знаю, що це таке. І кожна людина, яка в житті намагається бути незалежною на кожному місці, де вона є, кожна людина мусить перейти через суди. Тому я вам бажаю мужності, я вам бажаю стійкості, і я вірю, що ви будете ту планку тримати, яку ви в гірших часах добре тримали. І в нинішніх часах будемо тримати. І будемо сподіватися на кращі часи. Часи завжди треба з оптимізмом дивитися. Ну, і ще я б просив вас, якщо ви маєте такі вже, принаймні президент послухає вашу думку щодо журналістів. Я не знаю, чи послухає, але я буду говорити. І не можемо разом цей закон не приймати, тому що вони знищать журналістику тоді повністю. А якщо залишить справжню журналістику, вони залишать кількох там прислужників, але прийде інша влада, значить тих прислужників. Тому не можна зараз це робити. Влади приходять і відходять, а журналістика мусить бути. Дякую вам. Сергій Зарайський, поїхали далі. Пані Ганно, одне запитання інформаційне агентство УНІОН, портал Букінфо. На жаль, звучить тільки в контексті журналістики питання стосовно цього, не дай Бог, прийнятого буде закону про наклеп. Якщо трошки ширше її розглянути, в контексті взагалі свободи слова в Україні і так званого політичного переслідування. От скажімо, завтра приймається цей закон і хтось із опозиціонерів, якими можуть бути і ви, якщо влада поміняється, ну, всяке може бути, на цьому місці ніхто не застрахований, щоб що не був. І висловлює, скажімо, говорить якусь річ, яка просто не подобається владі, і це видають як за наклеп. Людину просто сажають в тюрму. Чи таким чином не збільшиться кількість політв'язнів в Україні? Мова ж не йде тільки про журналістику, розумієте? Тут можна в цьому контексті багато що розглядати. Ви як людина, яка все-таки є демократичного складу, я хотів би почути від вас цю відповідь. Чи є такі побоювання і у вас також? Є. Я висловлювалася з цього приводу, я не знаю, чи ви читали мої коментарі, чи ви слухали мої коментарі, я була на останній програмі в Савіка Шустера. І я вважаю, що за слово карати не можна. В нас ще дуже сире суспільство. Час 20 років існування незалежної України – це навіть не крихта в світовій історії. Ще не усталені норми, ще не закріплена, знаєте, усвідомлення людей, що вони вільні. Ще так легко все повернути назад. І коли на останній програмі Шустера, представник комуністичної партії, сказав, ми мало вас стріляли, я подумала, наскільки недалеко ще ми відійшли від тих небезпек, які я маю надію ніколи не повторяться в незалежній Україні. Тому укріплювати державу, зміцнювати демократичні фундаменти держави треба іншим способом, не кримінальною відповідальністю за слово. Бо хай люди виговоряться. Може, ці слова часом будуть гіркі, може, вони будуть навіть образливі. Але хай люди вихлюпнуть то з свого серця, ту горіч, те невдоволення якесь. Знаєте, в Японії
на знаменитих відомих фірмах ставлять такий гумовий образ власника, і кожен, хто йде, може його вдарити, так? Щоб вихлюпнути негативні емоції. Хай вихлюпують люди, хай говорять. Навіть якщо ці слова нам будуть неприємні, то нічого. Зато вони щирі. Не можна душити емоції, не можна заганяти це десь в підпілля, на кухні, під ковдри. Ми будували вільне суспільство. Ми вільна, незалежна держава. Ви знаєте, от був президент Комаровський, коли ми відкривали меморіал пам'яті жертвам НКВС, і він звернувся до президента: «Пані президенче, не подлеглий України». І це одне слово, якого чомусь перекладач не переклав. Перекладач: «Пане, шановний пане президенте України», він не переклав такого важливого слова з уст польського президента. Польський президент сказав: «Пане президенте, незалежної України». Ми незалежну Україну бачимо як вільну державу, не як державу, в якій будуть заганяти людину знову десь в кут, щоб вона не мала можливості сказати слово. Навіть якщо та людина скаже, хай то слово не відповідає дійсності. Але влада має це послухати, зробити свій висновок, зробити переоцінки своєї діяльності. І якщо це серйозна влада, поважна влада, перспективна влада, вона зробить висновки, виправить помилки і піде далі ще сильнішою. Лише слабка влада боїться слова від народу. Лише слабка. А я не хочу, щоб ми були слабка влада. Я хочу, щоб ми були сильна влада, перспективна влада, влада, яка буде опиратися не на багнети, а на довіру людей, на підтримку людей. Тільки нема іншого шляху для нас і нема іншої перспективи. І я всіма своїми силами буду боротися проти цього закону. І я маю надію. Я завжди з оптимізмом, мене часом звинувачують: от, ви вже казали, що це не підпишуть, а це підписали. Я завжди до останньої хвилини сподіваюся на краще. І буду сподіватися. І буду робити все, щоб було краще. А ви повинні нам усім в цьому допомагати. Дякую. Виходить, що ми видумуємо якесь п'яте знову колесо. Є ж світова практика. От ми зараз говоримо про якусь унікальність. От люди мають виговоритися. Але ж є якісь стандарти от світові, де, наприклад, можливо, немає закону про наклеп, але працює звичний стандарти закон. Стандарти світові є в світі, але і стандартів ще нема в Україні. Ми ті стандарти повинні будувати. А будувати стандарти можна тільки на відкритості і на прозорості суспільства, і на тому, щоб ми давали право людям говорити. Без цього, поки люди не скажуть, не виліють свою біль, ми не зможемо починати будувати стандарти. У нас немає стандартів ні в чому. У нас багато дуже сурогатки. В нас стандарт в усьому нашому житті, починаючи від якоїсь там неякісних продуктів, які ми споживаємо, стаючи смітником Європи, закінчуючи моральними якимись речами. Коли журналістка, скажімо, приходить до храму не для того, щоб помолитися до священником чи з кимось. Це, знаєте, я говорю тут за великим рахунком. Я говорю тут про стандарти в нашому житті, які ми мусимо будувати. Східна Європа, так званий Остблок, це вже пережив. Я працювала тоді в Польщі, коли Польща була на шляху до Європейського Союзу і НАТО. І коли там теж оці сурогати, це була найбільша проблема суспільства, підробки, починаючи від того, що підробляли одежу під якісь фірми, так? Підробляли каву, підробляли якісь сентенції, підробляли почуття і так далі. Зараз вони перескочили, вони пройшли вже той шлях. Ми його ще не пройшли. Для того, щоб ми його пройшли, ми мусимо створювати прозоре середовище. Прозоре і вільне середовище, де людина може вільно висловлювати свої думки. Без цього я не бачу шляху до створення стандартів суспільства. Дякую, пан Микола. Томас Ірве, поки не сказати, потім Дмитро Іванович, потім Василь Іванович. Піднімаємо. Пані Ганна, мені таке погане, що цей закон... Ви представляєте питання, бо мені цікаво. Микола Тома,
Румуномовна газета «Зоря Чукоріна». Напевно, ви щось почули про неї, тому що, так, тому що два рази відповідали, коли були перші рази. І чому? Я розкажу фактами.